Військовий ярмарок для урядовців на Чернігівщині. Відбулися навчання з технікою, якої українська армія ще не має, але дуже потребує. До всього сучасні танки, літаки, кулемети, пістолети виробляють в Україні, але на експорт. Що може гідного з'явитися на озброєнні нашої армії, бачила Юлія Фінгарет. Президента України, міністра оборони і цілий загін журналістів запросили на цей військовий полігон, щоб показати, на що здатні Збройні сили України. Щоправда, де саме ми знаходимося, попросили не говорити. Спочатку керівництво йдуть показувати танки і БТРи. До вашої уваги бойова машина, основний бойовий танк «Булат». Таких в Україні 85, і це найновіша модель в нашій армії. Те, що демонструють далі, ще краще – це танк «Оплот». Його називають одним з найліпших у світі. По живучості на полі бою на сьогодні рівних в світі немає. Утім, немає його і на озброєнні українських військових. Танк показують Турчинову як приклад того, що армії ще треба купити. Збройні сили України потребують нагально 121 таку машину. Завод має практику і виробництва, і виробляє невеликими партіями для іноземного замовника. Продає до королівства, до армії королівства Таїланд. З 9 бойових машин, які показали гостям на озброєній армії, лише 3 види. І то ось ці старі моделі планують списати. На всю Україну 80 танків. Да, нових. Да. Ну, у нас є інші танки, Т-64 БВ. Якого року випуску? 83-го, 5-го. Щоб керівники країни швидше визначили, що треба купити для української армії, танки і БТРи виїхали на полігон показати всю свою бойову міць. Тим часом в небі над полігоном з цією самою метою ширяють винищувачі. Втім, це лише невеличка частина того, чого потребує українське військо. Для Верховного головнокомандувача на полігоні влаштували виставку ярмарку військової техніки. На перших 2 столах розклали те, що в української армії є, на інших 20 – те, що може бути. Оце на озброєнні Збройних сил України, зараз така каска. А оце нова композитна каска. Це пістолет-пулемет тактичний. Він компактний, безшумний, скоростний, з 2 видами патронів стріляють. Українські виробники показують керівникові країни те, чим уже давно забезпечені армії світу. Турчинов уважно розглядає, утім поки що не замовляє. Ось тільки прибор, ось бачите цей прибор, американський, нічний, тільки він стоїть порядка 15 тисяч доларів. Тільки він. Що ж говорить далі? Це прибор, без якого ночі стріляти не можна. На потреби армії нещодавно виділили майже 7 мільярдів гривень. Утім, цих коштів на всі ці новинки навряд чи стане. Ось цей бойовий танк, який так розрекламували військовики, коштує 30 мільйонів гривень. З невеселим настроєм міністр оборони і президент обіцяє пошукати ще коштів. Країна змушена економити багатьох напрямках. Але в цих умовах, які склались в Україні, для захисту нашої держави, Кабінет міністрів буде виділяти кошти не тільки для того, щоб утримувати армію, але ж і на те, щоб її перезброювати. Це стратегічна задача, яка повинна бути виконана. Юлія Фінгарет, Олександр Альфанов, програма «Вікна», СТБ.